Ось і прийшла ця ніч чарівна в кожен дім, в далекий край. На своїх санчатах срібних вирушає Миколай. Всі вже зібрані гостинці, подарунки у торбинці. Та не всі на світі знають, хто ж цей добрий Миколай. Був єпископом всезнаним Миколай. Він чесно жив. Особливої пошани він у Бога заслужив. Якось запитав Господь: «Що хочеш за свої заслуги ти?» «Хочу, Господи, я хочу раз у рік на землю йти, завітати в кожну хату, всіх вітати знов і знов, чемним дітям роздавати подарунки та любов». І отак щоразу в світі, так щороку Бог дає, Миколай мандрує світом, подарунки роздає. Він за це не хоче плати, лиш як то велить Господь, щоб могли всі шанувати рідний край і свій народ. Ой, стривай, десь пісня лине, схоже, це із України. Ну які ж тут голосочки, чисті, свіжі, як дзвіночки. До небес цей спів лунає, так калинка лиш співає. Так пора нам в сурми грати, Миколая проводжати. Але хвильку зачекай, дещо в цих дітей спитай. Чи молитву добре знають, Бога нею прославляють? Чи шанують всю родину, свій народ і Україну? Ми до Господа молились, щоб колись такими стати, як хотіли мама і тато, як хотіла вся родина, наша рідна Україна. Ми у Бога завжди просим не цукерок і не грошей, а здоров'я мамі й тату, миру, щастю в кожну хату. Бачимо, ви добрі діти, буде Бог з того радіти. Хай зустріне кожен з вас Миколая в добрий час.